Павлу 20 років. З дитинства мріє стати істориком. Він – постійний відвідувач музею. Про селфі-дей дізнався із соцмереж. Сміється, навряд чи виграє, бо не фотогенічний. Мені абсолютно таки все одно, виграю, не виграю. Ну, селфі, скажімо, вже зробив. Не знаю, буду ли викладувати. Посмотрим. Буде залежати від моєго настроєння. Селфі в музеї – міжнародний флешмоб. Дніпро долучився до акції 6 років тому. Працівники кажуть, у такий спосіб можна краще впізнати музей та його експонати. Наприклад, відвідувачі часто не помічають дзеркала, адже інколи вони мають незвичний для нас вигляд. Перед вами 4 невеличкі люстерка. З першого погляду відвідувач може не зрозуміти, що це саме такий предмет. Може здатися, що це просто якісь амулети або просто певні якісь предмети незрозумілого походження. Насправді це маленькі люстерка, які використовували давні сармати, які колись мешкали на території України. І, до речі, в різних культурах нашого краю, не тільки нашого краю, присутні от подібні дзеркала, люстерка. Селфі-акція поки що збирає небагато учасників, але в музеї кажуть, з кожним роком їх все більше. Якщо хочуть отримати подарунок від нашого музею, то треба сфотографуватися виключно з дзеркалом, на фоні дзеркала, біля дзеркала, зробити селфі і викласти на нашій сторінці у Фейсбуці з хештегом «Музеєм селфі-дей» і «Дніпро музеум». А потім з допомогою Random.org буде визначений один єдиний головний переможець і 2 заохочувальних призи. Флешмоб «Museum Selfie Day» триватиме до 19 січня. Ім'я переможця оприлюднять 20 січня на музейній сторінці у Facebook. Олександра Філія, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий».